Хвороби атакують. На Прикарпатті низку шкіл вже закрили на карантин. Зокрема, у Калуші роботу призупинили всі навчальні заклади. Тут ситуація найскладніша, адже крім грипу та ГРВІ спостерігається високий рівень захворюваності на кір. Також до карантину долучилася частина шкіл Городенківського району, а з 30 січня свої двері зачинять і всі освітні заклади Бурштина. За прогнозами посадовців, до лютого ситуація в області може погіршитися. На жаль, є вже більше 20% поріг переступлено, тобто є значна частина дітей, які захворіли. Але я вважаю, що краще на цьому рівні призупинити, щоб далі не ширилась хвороба. А от щодо Івано-Франківська, то тут карантин посадовці оголошувати поки не збираються. Щоправда, захворюваність у місті також зростає. До прикладу, минулого тижня через хвороби до шкіл не пішло 13% учнів, а нині ця кількість вже досягла 17%. Зростає захворюваність серед дітей, але поки що, станом на сьогодні, говорити про те, що необхідне введення додаткових обмежувальних таких канікул, поки що ми не можемо. Хоча, звичайно, кінець тижня може показати зовсім іншу картину. Відсутність дітей у школах та звернення до медзакладів посадовці обіцяють моніторити і надалі, і вже у залежності від ситуації прийматимуть рішення, оголошувати карантин в місті чи ні. До слова, навчальні заклади області, котрі вже призупинили роботу, повинні будуть її відновити орієнтовно в останніх числах січня. Надолужуватимуть навчання, як завжди, за рахунок ущільнених занять. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.